Усіх вітаю! Дедпул – один з найбільш харизматичніших і божевільних персонажів коміксів Марвел. За свою недовгу кар'єру він підкорив серце мільйонів людей своїми аморальними жартами і руйнуванням четвертої стіни. І він не збирається зупинятись, адже наші кінотеатри штурмує його другий сольний фільм. Я вирішив розповісти 10 цікавих фактів про нього. Якщо ви дивились перший сольник «Росомахи», то постарайтесь згадати Дедпула з зашитим ротом в кінці фільму. Рот йому зашили не просто так. Мало того, що він базікає без зупину, так ще він може вбити своєю балаканиною. Одного разу він зміг зупинити Галактуса своїм нескінченним потоком слів. А Галактус, нагадаю, дуже сильний персонаж у Всесвіті Марвел, який пожирає цілі планети. Одного разу Веном поглинув Дедпула, але тут же в жаху втік від нього стрімголів. Він не зміг впоратись з такими навантаженнями. Навіть в коміксах про Дедпула бувають нудні, занудні діалоги. І Дедпул, щоб якось розрядити обстановку, може вистрілити собі в голову. Дедпул і Людина-Павук – нерозлучні друзі. У них багато спільних пригод. Але Дедпул думає, що павучок скопіював його костюм. Але вважає, що його костюм виглядає крутіше. Дедпул не вбиває дітей і тварин. Тільки на них у Дедпула не підніметься рука. Більше того, Дедпул дуже добрий до дітей і каже їм, що він Людина-Павук. У Дедпула є дочка. Правда, вона не знає, хто її батько. Але Дедпул потайки за нею наглядає. Дедпул згодував частину свого тіла Архангелу, щоб врятувати його. Так що він здатний на добрі справи. Дедпул дуже розумний. Так, він постійно жартує і дуріє, але все-таки він дуже розумний. Одного разу він зміг перехитрити самого Шиба й голову в бою. Одного разу Дедпул вбив людину за його висловлювання, що приквели «Зоряних війн» краще за оригінальну трилогію. Ніхто достеменно не знає справжнього імені Дедпула, навіть він сам. Є факти, що вказують на те, що він все-таки Вейд Вілсон. Але є підстави вважати, що Вілсон – це чужа особистість, яку Дедпул, сам того не усвідомлюючи, привласнив. А на цьому все. Надіюсь, вам відео сподобалось. Пишіть про це в коментарях. Не забувайте про лайки та репости. З вами був Майк і хорошого вам дня.